До нової велопарковки поставила свій велосипед школярка Віра Ігнатєва. Дівчина на ньому їздить до школи більше року за сприятливої погоди. Каже, раніше двоколісного заносила в будівлю закладу. Це було незручно. Так, зручніше на велосипеді їздити, чим ти пішки до школи. А тепер появилась у нас парковка, тепер це набагато зручніше. Новий об'єкт для паркування велосипедів, на яких школярі приїздять на навчання, тут встановили на третьому етапі марафону. Ми випустили збірку з правил дорожнього руху. Другим етапом було, ми провели уроки для вчителів, дітей, батьків та жителів мікрорайону з правил дорожнього руху. Цей марафон в мережі прописується через хештег «Всеукраїнський марафон з правил дорожнього руху». Говорити про поведінку на дорозі зі школярами необхідно, розповідає директорка школи Марина Демиденко. Зараз це дуже актуально, тим паче в нашому районі. У нас йде транспорт великим потоком, у нас немає лежачого поліцейського, ми не можемо роками перенести зупинку, яка була в іншому місці, тому дуже висока аварійність. Ми всі розуміємо важливість цієї проблеми. Паркувальний майданчик реалізували за гроші спонсорів. В подальшому кількість паркомість збільшуватимуть, додає Марина Демиденко. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.